Может, давай ниже? Давай. Чуть выше? Давай. На себя? Угу. Отлично. И прижми, пожалуйста. С задоволением. А, отлично. І проведи рукою. Угу. Отже, як ви, напевно, здогадалися, ви дивитесь зіркову риболовлю. Мені на день народження подарували фідер, і я вирішив стати карп'ятником. А з чого починається ловля коропа? Правильно, з відра. А яке ж відро без наклейки «Трофей»? Ну, а допомагати мені сьогодні в цій нелегкій справі буде кандидат психологічних наук, фізіогноміст, сімейний психотерапевт і дуже завзята рибачка Арефнія Світлана. Ну, а з вами, як завжди, я, Олександр Безрук. Арефнія Світлана, кандидат психологічних наук, сімейний психотерапевт, доцент кафедри психології ВНЗ МАУП, член Асоціації неінструментальної детекції брехні, телеексперт, керівник тренінгового центру «Філін», ведуча авторської програми «12 кроків до щастя». Народилася 12 серпня 1977-го в Києві в родині, де зійшлися два покоління – інтелігенція з блакитною кров'ю і трудящі. З дитинства любила грати в доктора і допомагати іншим. Тому, закінчивши школу, поступила в Київський медичний університет Української асоціації народної медицини. З нього і почався довгий шлях в професії психолога. Захоплюється екстремальними видами спорту – стрибки з парашутом, банджампінг, рафтинг, дайвінг, байдарки, спелеологія, полювання, підводна стрільба. Письменник, автор книги «Шлях до щастя» або «Збери щастя по шматочках», «Підняти вітрила» або «В пошуках життєвих цінностей». Автор монографії «Профілактика та корекція професійного вигорання державних службовців законодавчого органу влади». Заміжня. Виховує двох дітей – Дарина, 23 роки, і Андрій, 11 років. Працювала в Київській державній адміністрації при Олександрі Омельченко, у Верховній Раді в Комітеті з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин. З 2013 року керівник психологічного тренінгового центру «Філін». У 2018 році закінчила аспірантуру і захистила кандидатську з організації та економічної психології і працює доцентом кафедри психології у Вищому навчальному закладі Міжнародної асоціації управління персоналом. Хобі – полювання, більярд, читання і написання книг, кулінарія, подорожі. Однак улюблений відпочинок – риболовля. Ефективні захисники вашого здоров'я кожного дня. Антисептики Десепт від компанії Вірл. Світланко, учи мене, з чого починати? Значить, смотри, любая рибалка начинается с прикорма. Я це вже десь чув. Нам нужно правильную сделать смесь для нашего спома. Знаешь, что это такое? Я тобі більше скажу, я навіть знаю людину, яка його винайшла. Я з ним знімав передачу, Брайан, боюся помилитися, Брайан Хоуктон, здається. Вони взагалі чоловік та дружина, вони чемпіони світу англійці. Так, здається, чемпіони світу з ловлі коропа. Вони приїжджали до нас, я навіть знаю, що це слово «спомп» означає. Ти знаєш, що таке «спомп»? «Спомп. Точка». «Спот. Бомб». Це скорочено від «спот. Бомб». Так. Точечне. Точкова бомба. Ну, грубо кажучи, точкове підгодовування. Літературний переклад. Вот, тому ми готуємо для нашого точечного перекармлювання. Правильный прикорм. Что мы используем? Мы используем крупнофракционную прикормку. Зерновые, насколько я разумею. Зерновые. Это уже готова сумесь, вона... Да. А, это какой запах, ферментованный уже, так? Там идет все самое вкусное. Mm-hmm. Конечно же, добавляем немножко конопли. Давай для тех, кто не знает, я не буду делать из себя разумного. Скажи ты, для чего додається конопля? Конопля добавляется для того, что у карпа начинается слегка расстройство желудка. Он быстро все, что съел,
отдает обратно, как говорится, водоему, и снова возвращается. И знову хоче їсти. Я це чудово знав, просто мені було соромно вимовляти це в присутності такої гарної жінки. Я як психолог можу говорити, собственно говоря, на любые теми. Ну так. Вот, поэтому добавляем еще. Так, це такі ж самі зернові, чи це вже інше щось? Це немножко другое. А, зачекай. Зелена уже горох. То була кукурудза, а це вже горох. Значит, так. Смотри, здесь идет тигровый орех. Карп очень любит тигровый орех. Угу. Поэтому его желательно добавлять тоже для прикорма. Это очень хорошо. Угу. После этого мы, в зависимости от того, конечно, на какой рыбалке вы находитесь, карп рыба вредная. Вот, и она любит то сладкое, то соленое, ну еще как женщина. Вот, но мы сейчас... Я про жінок зараз, а не про коропа. Да-да-да, я уверена, что ты знаешь все о женщинах. Вот, поэтому мы немножко добавим сладкого сиропа клубничного. Це называется ликвид. Ликвид, да. В этом водоеме говорят, что любят сладкий карп, любят сладкое. Ну, насколько мне відомо, то справа не в том, что в цій водоймі, а просто в теплій воді. В холодній воді короб полюбляє м'ясні, рибні запахи, а в теплій воді влітку, коли спека, то він полюбляє солодкі. Вибач, я тебе перебив, а це, наскільки я розумію, міласа. Да, така патока. Міласа. Це відходи від виробництва цукру. Це я начитався в інтернеті. Да. Вот. Поэтому мы немножко сегодня делаем сладковатый прикорм, надеясь на то, что сегодня карп будет любить сладкое. Если вдруг карп не будет любить сладкое, мы добавим немножко крыля, то есть сделаем более соленую рыбную прикормку, которая, возможно, ну, его привлечет. Але це вже буде не прикорм, це ми вже, напевно, будемо пшикати просто в самій годівниці. Да, ну мы посмотрим, каким образом это можно будет его привлечь, да, пока мы делаем такую сладковатую прикормку, если не сыграет, то поменяем на другое. Собственно говоря, с карпом всегда приходится немножко играть, немножко флиртовать, скажем так. Ну, наскільки тобі відомо, я в риболовлі, в принципі, новачок, і на звичайні махові вудки коропа я переловив більш ніж достатньо. Я просто вперше в житті буду ловити коропа на фідер, а саме на флет-фідер. Ну, і годувати такими приколами. Тобто, я розумію, це вже зараз все. Да, ми робимо таку сипучу часть, тому що здесь важно, чтобы оно хорошо точно разбросало наш корм, да. Коропятники це називають стіл. Да, стул. Я не могу себя назвать карпятником, да, я тоже человек, который только вот увлекся фидером, но вот то, что... Але успехи вже маєш, я знаю, я бачив. Ти більше поплавочниця. Я більше поплавочник. Ну і підводник. І підводник. Я мастер спорту по підводній же стрільбі, понимаєш, я вот это вот больше, то, что вижу сразу. Відразу стріляєш. Все, и никаких проблем. Так, а що далі? Ну, а дальше, собственно говоря... Ну, мені би помити руки. А, чекай. Мити руки не обов'язково. Я сьогодні, можна сказати, не з пустими руками, вибачте за тавтологію. В мене для тебе є ось такий ось подарунок. Тримай. Клас. Інноваційні антисептики Десепт на основі наносрібла від компанії Вірл. Знищують бактерії, нейтралізують запахи, дбайливо доглядають шкіру рук. Без спирту та хімічних домішок. Вау, так это же просто находка. И руки вообще не пахнут. Я хоть ничего и не робив, але собі також побризкаю з задоволенням. Ой, приятный запах. Супер. Я тобі навіть більше скажу, мене батько ще в дитинстві вчив. В першу чергу, як ти приїхав на риболовлю, що потрібно зробити? Помити руки в болоті, щоб відбити міський запах. Але ця штука, вона на основі срібла, а не на основі спирту, як і всі інші нейтралізатори. Будемо сподіватися, що риба це оцінить. Я тебе скажу, я як жінка вже оцінила. Руки м'які і приємні. Так що, взагалі супер. Ефективні захисники вашого здоров'я кожного дня. Антисептики Десепт від компанії Вірл. Що далі? Значит, сейчас мы должны прикормить рыбу, собственно говоря, закидать все в спомб и точечно забросить в водоем. Но мне нужна твоя помощь. Да с задоволением, ходи. Поэтому берем. Беремо. Обязательно берем перчаточку. Це твоя, так, я знаю, для чого вона, щоб не порізати пальці. І йдемо годувати.
далі кандидат психологічних наук Світлана Арифнія піде в'язати мені флети. Не перемикайтесь. Ідем. Починаємо з повідця, наскільки я розумію. Так. Ось цей восковий повідець, як він правильно називається, восковий повідковий матеріал. Да, ти знімаєш от этот вот. Раз, віск я зняв, раз. Делаєш от таку петельку. А як його прикольно робити? Крючком. А, особливо з моїм зором. Крючком. Раз. Опа. А, вийшло. Трішечки завеликі, але я думаю, що в перший раз мене короб пробачить. Ну, немножко, може, потім, да. Желательно вот где-то вот такого. Где-то вот такого. Так. Раз. Зайве відрізаємо. Що там у наших сусідів? Он наші сусіди щуку на вудку піймали, бачиш? А ми тут з тобою повідці в'яжемо. Тож, що ви сьогодні рекомендуєте? Які патрони? Патронів значить, у нас тут більш ніж достатньо. Є різні варіанти. І так, давай розберемо. Давай. У нас є варіанти бойлов, у нас є варіанти пуфов. Вот. У нас є тонущі бойли і є, собственно говоря, плаваючі бойли, так називаємо поп-ап. Угу. Желательно комбинировать, экспериментировать. И, собственно говоря, вообще рыбалка на карпа, мне так кажется, это как какая-то сложная, креативная задача кулинара. Подобрать вкусы, подобрать вес, знаешь, как все специи добавить и так далее. Поэтому давай сегодня экспериментировать. Мы будем экспериментировать с плавающим бойлом і стонуючим бойлом. Ну, зачекай, адже потрібно, щоб просто гачок лежав ось так, а бойли стояли так. І не потрібно, щоб воно ось так висіло. Конечно. Правильно я розумію? Тут, як казав один великий театрал, якщо в кадрі з'явилось відро, то в другому акті воно вистрілить, так? Або, я здається, щось там наплутав, але ну ти зрозуміла мене, вірно? Воно повинно бути використано. Так, якось так. Тобто ми зараз тут будемо перевіряти будеш. Але сенс у тому, щоб гачок лежав на дні, а бойли просто ось так ось стояли, вірно? Да. Так. На жалі, так називаємо. На жалі. Отже, слухаю тебе уважно. Поэтому нам нужно подобрать бойли, которые плавают и которые тонут. Плюс ко всему, еще нам нужно подобрать запахи этих бойлов. И, конечно, это просто колдовство, угу, с которым нам придется как-то справляться. Угу. Поэтому давай попробуем сегодня, раз мы уже забрасывали сладкую прикормку, попробуем закинуть сладкие бойлы, да, может быть, их скомбинировать с солеными. Ну, послухай, чемпіони кажуть, що його виділити потрібно на загальному столі. Якщо ми годували солодким, да, то приманка повинна бути навпаки, м'ясна або якась персева чи солона, або кальмар, краб, риб'ячий запах там чи якийсь такий. Тогда мы будем делать так, как это рекомендуют профессионалы. За классикою. Мы годували солодким. Це, от я так розумію, біло, я не знаю, як воно правильно читається. Пахне гидко. Это какая-то... Це якась... Ну, нехай буде білуга, так. Давай, напевно, мені ось це хочеться. Білуга плюс. Плюс? Плюс плавающий какой-нибудь возьмем. Попап? Ну, попап в тебе, здається, також солоденький, так? А що-небудь таке пахуче є, ну, хоча я там бачив пшикалки. Слушай, давай візьмемо любой поп-ап, який
От, кстати. Ну, це полуниця, здається. Да, це полуника. Ми його побризгаємо. Є банальний чесник, є банальний аніс. Це те, з чим я на вудку ловлю. Це перевірено вже 100% на коропа. Давай так. Добре? Візьмемо от этот вот білужний какой-то рибний бойл. Так. І попап, який у нас буде його піднімати. Так, отже, що ми робимо? Ріжемо його навпіл чи цілий? Ні. Половину, Делаем так? Ділимо сніговичка. А добре, перевіряємо. Ха, ідеально. Оператор, іди, подивись, як я піймав. Ідеально стоїть. Ходи сюди. Ось, ось це ідеально. Да. Ось гачок лежить на дні, а попап стоїть згори. Так. Тобто ми хорошо, удачно скомбінували. Перед забросом ми їх побризгаємо. Да, і зараз найголовніше, собственно говоря, підготувати, чим наповнити наш флет. Звичайний риб'ячий пелець. Спортсмени та чемпіони світу рекомендують саме сюди нічого вже не мішати. Просто риб'ячий пелець. Ну, що таке пелець, ти, напевно, знаєш. Це звичайна кісткова риб'яча мука. А якщо ти хочеш вже погратися з запахами, то для цього є ось такі чудові пшикалки, бризки собі на здоров'я. Ну, в связи з тим, що ми вже сьогодні експериментатори, вот, і ми пробуємо все-таки смішення різних вкусів, ми сюди додали немножечко карпової прикормки з вкусом клубні. Ти це зробила, поки я не бачив, так? Щоб я не помітив. Я немножко додала вкусу клубніки. Вот, ну попробуємо. Якщо ні, поміняємо на чеснок і то, що любить карп, собственно говоря, ще інші моменти. Ну, от в мене є ще така штука. Тобі також дуже раджу. Я бачив, як спортсмени цим користуються. Воно флуоресцентне. Ти, звісно, бомбу зробив таку конкретну. А що мені, шкода? На самом деле, коли ви заправляєте. А ну я постою, послухаю. Коли ви заправляєте цей груз, да, кармачок, то він должен бути заповнен плотненько, а не такой бомбой огромной. Потому что она у тебя об воду ударится и, собственно говоря, разлетится на куски. Ну и чудово. Нагодую. Делаем красивый рисунок. Будем надеяться, что это как-то сыграет роль. Помним, что работа с карпом – это как, знаете, как работа психолога. Тонкая, на грани. Нужно прочитать, понять, разузнать и посоветовать карпу, что ему скушать, чтобы мы его поймали. Ну что ж, пошли бросать. Да. Какой карп! Сейчас, подожди. Карп! Огромный! Ты че рыбу развлекаешь? От варто головне мені відійти, лисий зовсім. Ай, смотри, як хороший! Як? Ай, зіркальний карп! Відчіпляй. Рибу відчіпляй. Так, що ж, друзі, хто рибачка? А знаєте, на що клювало? Ми тут іменно извращаємося, ребята, а клюнула на черв. На опариша, здається, так? На бутерброд. На червя красный с белым. Кто поймал карпа? Я поймала карпа. Почнемо з того, куди ти мене привезла?
Я тебе привезла в прекрасное, шикарное место. Я це вже бачу. Як воно називається? Да? Да. Потому что в этом месте, сейчас я буду, я расскажу. В этом месте водится и хищник, и карп. Это называется каскад озер, долина озер. Угу. Находится оно, Макаровский район, село Лышня. Или Лышня. Угу. Вот. Собственно говоря, место пока еще не очень людное, что, конечно же, привлекает нас, рыбаков, которые хотят в тишине, да, не через каждый метр, где рыбаки стоят, а в тишине постоять действительно с удовольствием. Короб, ты казала, тут есть даже трофейный, здається, до 20-ти. Да, здесь ребята брали 12-килограммового или 17-килограммового карпа, то есть да. Но я лично видела, пока я была здесь на рыбалке, в прошлый раз, 7, где-то 8 килограмм. Ну, будемо сподіватися. Добре, давай перейдемо до наступної частини марлезонського балету. Ти мені обіцяла прочитати лекцію про психологію риболовлі. Мені це дуже-дуже навіть цікаво послухати. Да. Що означає, ну, що таке психологія, я трішки знаю. І що таке риболовля, я теж трошки знайомий. Але от психологія риболовлі, ну, знаєш... з вуз професійного психолога. Да, на самом деле психологія... Ні-ні-ні-ні-ні, це вискочила риба. Да я вже бачу цю рибу, що вискочила. Мені прямо по шнуру, так. Помните, есть вот, кстати, если обращаться к психологии рыбалки, есть такая удивительная вещь, как только ты отвлекаешься от рыбалки, сразу же начинает клевать. На кшталт, якщо сісти їсти або почати говорити... О чем-то другом. Так, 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 так. Вот, поэтому если говорить о психологии рыбалки, на самом деле про психологию рыбалки никто никогда не говорил и не изучал. Мне как рыбачке стало и как психологу стало это интересно, поэтому начала исследовать этот вопрос. Например, почему люди ездят на рыбалку? Почему люди выбирают поплавочную или спиннинговую рыбалку, или фидерную рыбалку? Да? Это же все зависит от психики человека. Я зараз так почав думати. Це дійсно можна кандидатську або докторську захистити. Чому людина обирає поплавочну або фідерну риболовлю? Це ж абсолютно різні, ну, склад ума абсолютно різні. У поплавочника, і у фідеріста, і у того, хто ловить хижака. Вірно? Во-первых, склад ума. Во-вторых, потребность разная. То есть, да, если я иду на поплавочную, то есть это тогда пассивная, спокойная рыбалка. То есть у меня потребность, наверное, это не факт, что я человек, который спокойный в жизни. Это говорит о том, что у меня потребность посидеть спокойно, отдохнуть, то есть сделать паузу, замедлиться, да, может быть, уйти от суеты, немножко выдохнуть. Если, например, спиннинговая рыбалка, то для меня, возможно, важен активный образ жизни. И мне даже на рыбалке хочется принимать активное участие в том хобби, которым я занимаюсь. Ну, или это профессионально. Ну, ты помітила, что я тебе зараз слухаю, але я не тут. Я там всередині себе и починаю згадувати. Я починаю згадувати себе. Я, наприклад, взимку, я дуже полюбляю зимову риболовлю. Я її полюбляю навіть трішки більше, ніж літню. Але мармишку або голого, або мотиля я терпіти не можу. У мене просто не вистачає на нервів на усе, от оце. Навіть якщо там дуже велика риба, але ну, от я не можу цього. Я взимку полюбляю з буром, з пишнею, в натовпі побігати, судака пошукати, щуку пошукати. Кілька разів спочатку ловити, а потім знімав передачу на прапорці. Ну, що таке прапорці? Жерлиці, ти розумієш, так? Це щука на живця з жерлицями на прапорці. Ну не має це, ніяк воно мені не вставляє. Я цього не можу зрозуміти, понаставляти цих прапорців, а потім отако сидіти чекати. То ти знаєш, ти маєш рацію. Я, наприклад, влітку, ну, в принципі, полюбляю все. Від поплавця до тролінга і навіть в квоці себе вже пробував. Єдине, що, ну, коропова професійна риболовля на коропа, це вперше я сьогодні з тобою. Ну, ми про це вже досить поговорили сьогодні. Ще не вечір, невідомо, чим все закінчиться, але будемо сподіватися, що ми почуємо тут ще паровози і піймаємо великого коропа. Yeah. Тобто я свій психотип, сподіваюсь, розуміти. Можливо, ти мені подскажешь, кто я. На самом деле интересно, ведь ты когда пришел, ты первым делом, мы еще только начали разматывать все свои снасти, ты сразу же размотал удочку, поплавок и стал и начал тягать красноперку. Абсолютно верно. Душа поплавочника, понимаешь, она все-таки впереди. Так. То есть тогда, а что это говорит? Тогда, когда я закинул, я всю энергию отдал этому поплавку, и вот она пошла, да? Вот это взаимодействие. То есть в жизни, похоже, тебе нравится ставить цель, и когда ты ее достигаешь, да, вот это вот... Мені неможливо ось це ось. Мені потрібно, щоб поплавець пішов під воду і піймати там якусь... І тоді ось цей кайф в мілочах. Тобто тоді, коли я
наслаждаюсь процессом и получаю удовольствие от результата, даже маленького. Угу. Вот, собственно говоря, твой психотип. И это очень круто на самом деле, потому что в нашей жизни получать удовольствие от маленьких шагов не все умеют, к сожалению. Вот я тоже поплавочница в своей душе. Спокойствие, оно влияет. Ну, а взагалі скажи, тобі професійна психологія допомагає трішки в риболовлі? Ти, як коли приїжджаєш на риболовлю, ти намагаєшся себе скинути всю цю негативну енергію. Ну, це я ж розумію твою роботу психолога. Ти кожного там вислухай. Знаєш цей анекдот? Коли я прийшов до психолога, розповів йому всі свої проблеми, він сів і гірко заплакав. Я тебе трошки розумію, за день всього-цього, як наслухаєшся весь цей негатив, коли кожен тобі приносить всі свої проблеми, то ти сюди приходиш від цього позбавитися? Так. Для мене от рибалка – це прям душеное место, где можно замедлиться, правильно, то, что мы уже говорили, где можно выбросить все свои мысли просто в воду, пусть они там утонут, негативные особенно, расслабиться и просто получить удовольствие. Потому что очень часто, даже если мы уже находимся где-то на отдыхе в компаниях, люди, зная, что психолог, начинают, конечно, этим, ну, неосознанно пользоваться, да, ну, а подскажи, ну, вот даже друзья, там, да, ну, расскажи, ну, а как мне быть? А мне хочется, знаешь, как в том анекдоте, станки, нет, я хочу просто рыбалку. В мене це улюблений анекдот, коли мене друзі на вулиці зустрічають і питають, ну, що, на риболовлі був, ну, що йому пояснити, якщо риболовля – це моя робота, розумієш? Я йому кажу, знаєш цей анекдот, коли станки? Да. Отак і в мене. Поэтому, Саш, я заметила очень классную штуку. Вот что ты пришел и закинул удочку, в этот момент ты был не на работе. Ты именно кайфанул, хотя бы эти 15 минут пока клевал или там полчаса. Поэтому вот это вот очень здорово, когда ты можешь даже на работе найти вот этот, то, что тебе свойственно, кусочек счастья, удовольствия выдернуть для себя и насладиться им. Слушай, ну есть ипотерапия, есть дельфинотерапия, как она там правильно называется? Я вже не пам'ятаю. Я теж не пам'ятаю. Собача терапія, єнототерапія, я точно знаю, я був на зйомках в цих центрах. А риболовну терапію ще не придумали? Слушай, ну смотри, это же мы вот сейчас стоим на пороге открытия на самом деле. Так давай відкриємо центр. Мы официально объявляем с тобой сегодня рыбалка-терапия. Ну, потому что реально это терапевтически очень. Во-первых, на рыбалке что? Мало того, что ты сосредотачиваешься на рыбалке и откидываешь все проблемы на задний план. Это первое. Второе. Ты вкусно кушаешь, да, на природе же вся еда, питье. Ну, все смачнейше так. Вкуснее. Да, то есть ты настолько и организмом психологически и физически расслабляешься и получаешь удовольствие, что это очень терапевтично. Плюс ко всему, поговорить просто о рыбалке или о чем-то другом, но не о работе, не о проблемах, не о каких-то сложностях политических и так далее, это тоже терапевтично. Поэтому рыбалка-терапия, Саня, давай пятерик, у нас новое открытие. Рыбалка-терапия. Обращайтесь, если что, будем лечить. Ну что ж, друзья, пока Александр у нас забрасывает прикорм для карпа, я решила сделать ему маленький сюрприз, потому что я обожаю готовить. Я приготовлю уху из пойманного карпа. Почему нет? У меня для этого все есть, поэтому начну свое приготовление. Так вот, вы любите уху? Так как готовлю ее я, ніхто її так вкусно не готує. Я вибачаюся, а що тут відбувається? Варто було мені відійти на хвилинку? А я на запах прийшов. Да, скажи вкусно. Это был сюрприз вообще-то для себя. Добре, допомога якась потрібна? Нет, не нужна, іди отдыхай. Вернее, нет, іди прикармливай карпа для нас. Як я люблю жінок, які кажуть, найкраща допомога буде, якщо ти підеш. Нет, якщо ти будеш отдыхать, наслаждатися життям. Дякую, дякую, я пішов насолоджуватися. Ну ти клич, якщо що. Світланко, можна я до тебе все ж таки позалицяюся? Від спонсора нашої програми компанії Viril нейтралізатор запаху на основі срібла. Давай свої ручки. Клас, давай. Так, ось тому що... Вони дуже пахнуть. Це не те, що пахнуть. Ти черв'яків брала та всіляке таке. Краще ось так. А тепер можна. А тепер можна. Ребят, ну реально не пахне.
Ну что, я тебе хочу сказать, что мой сюрприз готов. И уха уже готова. Хочу тебя угостить, презентовать ее. Во-первых, понюхай. Я думаю, божественно, да? Все не передаваємо. Ти потеряв, да, вещи? Да. Теперь смотри, я тебе ложу кусочек, конечно же, нашего вкусного коропа. Помидорчики. Перчик. И ежечка. Так, яка ложка сама велика уся? Немножко ложу себе. Надо же проверить, что я приготовила на спине. Ну что, будем пробовать? Уха психологічна, так її назвемо. Да, я думаю, что уха психологическая и терапевтическая. Мы же помним, что мы открыли рыбалкотерапию, а теперь еще уха-терапия. Психотерапевтична уха. Психотерапевтична. Ну, смачного. Вимикай камеру. Вкусно. Реально вкусно. Це не смачно, це божественно. А ти що, знімаєш? Та годі, ну вимкни, не ганьби мене. По бороді течет. Це не бородати. Просто. Ефективні захисники вашого здоров'я кожного дня. Антисептики Десепт від компанії Вірл. Ось. Прямо туди. Дідько, я, здається, спомба відірвав. Да? Світлано, я спомба відірвав. Блін, я тут не туди закинула. Ти спомбу оторвав? Та тіні, нічого ти не оторвав. Та куди тягнутий? Він впав і відірвався. Блін. Он він лежить. Або он вже не лежить. Помпу. Та він впав і відстрелився. Хвилин на 9. Я вже реально йшов знімати цей спінінг. Вже майже темно. І ось довгоочікуваний. Там, звісно, невеличкий. Але зараз, ну, витягнемо, подивимось. Але тим паче простояв він, ну, я не знаю скільки. Ну, Саня, години, що там? Напевно, 3. Ти не повіриш, здається, там риба. Давай пісаку. Так, зараз. Ай, хороший!
Ой, хорош! Ну, зіркалік! Невеличкий, але дякую! Ну, обновив фідера, послухав паровоз. Вот оно только началось. Не, дякую. Клас, клас, клас. Ще раз повторюю. Нет, держи. Везучий я на підсаки. За класикою, за нижню губу. Перший на фідер, тому не випущу. Заберу принципово. Тим паче господар водойми дозволив. У нас все-таки шикарный сегодня улов, ребят. И короб, и карась, и судак, и щука. Что может быть лучше? Алия Нефартовая, психолог-рыбачка. Кажи. Ну, что тебе сказать? Я тебе очень благодарна за приглашение на эту чудесную рыбалку. Потому что на этом чудесном месте долина озер мы поймали, я поймала 4 вида рыбы. Это короб, карась, судак и щука. Аль, я не рыбачка? Я теж 4. У мене короб, карась, ні, карася в мене не було, короб, краснопірка, да. Судак і щука. Так, ну і от під вечір це нам... Це круто! Велике дякую за компанію, отримав море задоволення. Перша моя риба була на фідер, саме на флет-фідер. Я вже розчарувався в цьому повністю, від нудьги пішов ловити. Все-таки думаю, ну куди я лізу, навіщо мені було б це потрібно? Зранку половив краснопірок, пішов зайнявся своєю справою, пішов наловив щуки, судака, ну ти бачила. І ось вже на підході я вже хотів знімати, їхати додому, вже стемніло. Ух, нагородив мене водяник. Ну, и я тебе хочу сказать, смотри, сыграл все-таки флет. Сыграли все-таки бойлы. И сыграли бойлы сладкие. Как ни крути, я поймала все-таки на сэндвич из белого-красного червя, да? А ты все-таки поймал на флет и бойлы. Честное слово, я уже и не пам'ятаю. Ну, я помню. Він стояв години 4. Они... Ну, ми ж разом колдували, ну, години 3-4 він простояв. К чому говорю? К тому, що то, що ти навчився, тепер ти можеш використовувати. А найголовніше, спрацювала моя карма з підсакою. Перший раз я вітів скокіл, ну, на 12, напевно, а може на 15 збив короб, а після цього ще неодноразово в мене було. Постійно в мене якісь пригоди з підсакою. Сьогодні підсака була не моя, ти взяла рибу, і вона в тебе в руках розірвалася. Ну, якась в мене карма на підсаки, я не знаю. Але рибу ми все ж таки взяли. Дякую тобі. На цій позитивній ноті давай прощатися і за доброю традицією, що склалася, побажай щонебудь глядачам телеканалу «Трофей». Я хочу пожелать, в связи с тем, что мы открыли новую рубрику, это рыбалка-терапия, ездите на рыбалку, наслаждайтесь тем, что вам нравится, то, что вы любите. Неважно, это поплавочное, фидерное или спиннинговое, просто получайте кайф. Вы ездите зачем-то на эту рыбалку, вот пусть ваша потребность и удовлетворяется. Что бы вам ни хотелось, что бы вы ни получали, спокойствие или активный отдых, неважно, просто кайфуйте. И я сегодня кайфанула с тобой, поэтому, Саша, спасибо тебе большое. Я буду рада і ще їздити з тобою. Ну, а я на правах розпорядника хочу сказати, звертайтесь до риботерапевта, можна я так скажу? Арифнії Світлани, ну, а з вами був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей», бувайте! Не факт, она могла бы, может, просто висеть. Что, я подсекни. Подсекни, Лёш. Есть? Да, есть. Ну, насправді це ще не все. Оператор вже склав техніку, і ось у Світлани пішла вудка. Дякуючи її чоловіку Олексію, здається, в нього вийшло. Подивіться, Льоша, є? Да. Підсаку давати? Кирюха, подойди. Пап, все-таки ми не зря удочки поставили. Ну, ми це на твій счет запишемо, да? Да, да. Світланко, ну ми це на твій рахунок запишемо, так?
Я выиграла. Что там, карасик? Покажите. А, карпинка. Как ты любишь. Класс. Ефективні захисники вашого здоров'я кожного дня. Антисептики Десепт від компанії Вірл. Темно. Засиділися ми сьогодні. Кожного разу, коли я це роблю, я тішу себе надією, що вже не залишилось жодного рибалки, який не знає, що зараз буде відбуватися. Однак потім думаю, ну а раптом нас дивиться людина, яка тільки вчора почала займатися риболовлею. Отже, я нагадую, тому хто знайде цю табличку, приз від телеканалу «Трофей», від моєї програми, ну і від мене особисто. А ховаю я її сьогодні на в'їзді до Макарівського району, якщо їхати з Києва. Отже, хай всім щастить! Фух, а ось тепер остаточне бувайте. Втомився я сьогодні. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».